Шляхопровід, що простягається від центру до ринка Гіт, вже кілька років поспіль погрожує та навіть лякає жителів Мукачева не тільки своїми вибоїнами та ямами, а й наскрізними дірами. Люди кажуть, що бояться користуватися цим напівзруйнованим мостом, адже не раз бачили, як бетонні плити, що повинні бути невід'ємною частиною конструкції, падають додолу, оголюючи металеві штирі. Кожну ніч я тут просипаюся від того звуку, що падають плити з моста. Это ще маленькі. А когда такие по метровы, полтора метровы падают, то как будто бы это, бомба упала. Мы соскакиваем, думали, что у нас на огород. Тут страшно, что творится. Міст розсипається на очах, кажуть люди. Його стан з кожним роком все гіршає, стрімко наближаючись до аварійного. Та це, на жаль, не наближає Мукачівську міську раду до прийняття рішення стосовно його капітального ремонту. Стан мосту дуже незадовільний, самі бачите, він розсипається, йому вже багато років. Може, через 100 років немає. Під мостом взагалі дуже опасно ходити. Вон самі чуєте, як машини зверху їдуть, як вони стукають в ці от перегородки на мосту, дуже сильно розбивають його. Ну, потребує, звичайно, потребує ремонту. Мукачівці розповідають, що бездіяльність представників міської влади з кожним днем наближає кожного жителя міста стати частиною нещасного випадку, який може трапитися в будь-яку мить. До слова, у поганому стані не тільки міст, а й під'їзд до шляхопроводу. Величезні ями та провалля можуть стати причиною аварійних ситуацій. За станом мосту можу сказати, що його потрібно ремонтувати, бо дуже поганий міст. Багато дерев великий, що для пішоходів і також для машин. Навіть можна подивитися здолу. Він в дуже поганому стані. Багато років точилися суперечки щодо того, хто має відповідати за ремонт цього шляхопроводу. У той час, коли люди зверталися до міської ради, їх скеровували в обласні установи, а подекуди і взагалі завершували розмову на тому, що міст на балансі Укрзалізниці. І поки органи влади не могли вирішити, хто має відповідати за аварійний стан мосту, на ньому утворювалися дедалі більші ями. Цього року вони досягли свого апогею. І от мертва точка зрушилася з місця. Нещодавно представники міської влади все-таки вирішили провести ремонтні роботи і залатати ями і на під'їзді до мосту, і на самому шляхопроводі. В умовах воєнного стану капітальні видатки з бюджету на такі роботи заборонені. Тому влада вирішила провести хоча б ямковий ремонт шляхопроводу. Те щодо якості проведення цих робіт можна посперечатись. Коли наша знімальна група звернулася до ремонтників за коментарем щодо робіт, які вони проводять, почули чітку відмову. Та неозброєним оком видно, що ремонт роблять не з нового асфальту, а з суміші. Ба більше, розпочали його робити ще вчора, коли погодні умови були для цього далеко не найсприятливішими. І що цікаво, мукачівці, звичайно, щиро вдячні хоча б за таку роботу. Але кажуть, шкода, що попіклувалися зараз лише про водіїв. Адже пішохідну частину мосту залишили без уваги. Тут ями вирішили залишити такими, як вони є. Схоже, якість – не головне кредо при виконанні обіцянок, даних владою містянам.